20 травня після церемонії інавгурації у Верховній Раді шостим президентом України став Володимир Зеленський. Він приніс присягу у будівлі парламенту на урочистому засіданні. Я, Володимир Зеленський, волею народу обраний президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу, обстоювати права і свободи громадян, додержуватися Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підносити авторитет України у світі. Шостий президент України Володимир Зеленський отримав офіційні символи глави держави. Під час урочистого засідання Верховної Ради Зеленському вручили штандарт президента, знак президента України, гербову печатку та булаву. Вже після офіційної церемонії президент України звернувся до Кабміну та депутатів Верховної Ради. Я не розумію наш уряд, який тільки розводить руками і каже, ми нічого не зможемо зробити. Це неправда. Можете. Ви можете взяти аркуш, взяти ручку і звільнити свої місця для тих, хто буде думати про наступні покоління, а не про наступні вибори. Я думаю, що люди це оцінять. Шановні депутати, ви призначили самі інавгурацію в понеділок, в робочий день. Я бачу в цьому плюс. Це значить, що сьогодні вечірок не буде, будемо з вами працювати. А тому я дуже вас прошу прийняти закон про скасування депутатської недоторканності. Закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Багатостраждальний виборчий кодекс. І зробіть, будь ласка, відкриті списки. А також я прошу вас звільнити з посад Голову Служби безпеки України, Генерального прокурора України, міністра оборони України. І це далеко не все, що ви можете зробити, але для початку достатньо. У вас на це буде 2 місяці. У вас на це буде 2 місяці. Зробіть це і повісьте медалі собі. Непогані бали на дострокові парламентські вибори. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. Вже відомо, що заяви про звільнення написали голова СБУ Василь Грицак та міністр оборони Степан Полторак. Ще у неділю вже колишній президент Петро Порошенко підписав указ про звільнення секретаря РНБО Олександра Турчинова.